привіт! Ви дивитесь новини світу права. Уряд, створюючи закони та встановлюючи податки, подібний до лікаря, який при лікуванні повинен обрати менше зло. Чи це так у наших реаліях? Давайте подивимось. Кабмін прийняв постанову про створення бюро економічної безпеки, яке буде займатись усіма злочинами у сфері економіки. Про це на засіданні уряду заявив прем'єр-міністр Денис Шмигаль. За його словами, бюро отримає статус центрального органу виконавчої влади. Також прем'єр додав, що створення БЕПу, тобто бюро економічної безпеки, це нова сторінка у відносинах держави та бізнесу. Та запевнив, що це один із фінальних кроків на шляху ліквідації податкової міліції. Це закінчення часів силового тиску на бізнес, це остаточний кінець маскам-шоу та аналітичний підхід до розслідування фінансово-економічних злочинів. Що ж, звучить багатообіцяюче, подивимось, як буде на ділі. Президент підписав закони про пільгове розмитнення євроблях. Згідно з цими документами, вживані автомобілі з європейською реєстрацією віком понад 5 років, які були ввезені в Україну до кінця 2020 року, оподатковуються за пільговою ставкою податку на додану вартість та акцизного податку. Як пояснили в Офісі президента, сума акцизного податку залежатиме від віку автомобіля, об'єму та типу двигуна і не залежатиме від його вартості. Базова ставка коливатиметься від 0 до 150 євро, і в більшості випадків вартість розмитнення не перевищуватиме 1000 євро. Також такі автомобілі тимчасово звільняються від оподаткування ввізним митом. В Офісі президента зазначили, що під дію цих законів не потрапляють транспортні засоби, які не відповідають екологічним нормам Євро-2 і вище, або походять з держави-окупанта, тобто держави-агресора, або ввезені з тимчасово окупованої території України. Також закон не поширюється на мікроавтобуси, автобуси, вантажівки і мотоцикли. В Україні планують внести зміни до податкового кодексу щодо стимулювання виведення ринку праці з тіні. Про це свідчить законопроект номер 5466, зареєстрований у Верховній Раді. Як сказано в пояснювальній записці до документу, кількість ФОП, які не мають офіційно працевлаштованих працівників, загалом складає понад 360 тисяч осіб, що також складає майже 20% від загальної кількості зареєстрованих ФОП в Україні. Ціль законопроекту полягає у стимулюванні виведення з тіні ринку праці, а також сприяння створенню нових робочих місць фізичними особами-підприємцями з метою покращення та збільшення податкових надходжень в державний бюджет. Президент Володимир Зеленський підписав закон про внесення змін до Кримінально-процесуального кодексу України щодо вдосконалення окремих положень у зв'язку із здійсненням спеціального досудового розслідування, який Верховна Рада ухвалила 27 квітня 2021 року. Цей документ покликаний забезпечити невідворотність покарання громадян, які вчинили кримінальні порушення та переховуються від слідства в інших країнах або на тимчасово окупованих територіях України. Закон змінює підхід та визначає дві підстави для здійснення спеціального досудового розслідування чи спеціального судового провадження. Перше, якщо підозрювано оголошено в міжнародний розшук. Друге, якщо підозрюваний безпідставно ухиляється від явки на виклик слідчого, прокурора, слідчого судді чи судді та перебуває на території держави-агресора або на тимчасово окупованих територіях України. Слідчий суддя може заочно заарештувати такого підозрюваного. Якщо ж після початку спеціального досудового провадження обвинувачуваний все ж з'явився або був доставлений до суду, з цього моменту судовий розгляд продовжується за загальними правилами Кримінально-процесуального кодексу України. Це були всі новини права на сьогодні. Ще більше інформації у наступних випусках. Наразі я передаю слово в студію.